Служба безпеки України зібрала беззаперечні докази, що підрозділи Збройних сил РФ, які здійснили силове захоплення об'єктів Чорнобильської атомної електростанції і контролювали їх у період з 24 лютого по 31 березня 2022 року, вчинили акт ядерного тероризму. Попри те, що реактори не працюють, ЧАЕС залишається величезним комплексом із трьома сховищами відпрацьованого ядерного палива та низкою майданчиків із радіоактивними відходами. Перетворивши цей об'єкт на свою тимчасову військову базу, РФ грубо порушила Женевську конвенцію, що прямо забороняє вчиняти напади на атомні електростанції в умовах збройного конфлікту. Встановлено, що 24 лютого військові Збройних сил РФ, погрожуючи персоналу застосуванням важкого озброєння, зайшли на територію Чорнобильської АЕС та сховищ ядерних відходів. У процесі тимчасової окупації загарбники також порушили всі норми ядерної безпеки. Пошкодили приміщення, замінували територію та спровокували низку пожеж, запустивши тим самим неконтрольовані процеси. Крім того, вони унеможливили регулярний зовнішній моніторинг радіації та неперервне постачання запасних частин, палива та матеріалів. Крім того, окупанти також утримували персонал у стресових умовах, збільшуючи вірогідність професійних помилок. У розпорядженні СБУ є документальне підтвердження, що під час окупації на території зони відчуження постійно перебувала велика кількість важкої військової техніки, озброєння та понад 1000 військових Збройних сил РФ. Безпосередньо на території АЕС та сховища СВЯП-2, а це проміжне сховище відпрацьованого ядерного палива сухого типу, перебували 330 військових відповідно. Крім того, на території сховища, де проводяться роботи з відпрацьованими матеріалами реакторів з плутонієм-239, окупанти обладнали 5 вогневих точок. Територію, що належить ЧАЕС, замінували. Зокрема, виявлено більше 100 мінувань і 3 підриви. На початку березня окупанти пошкодили вежі зв'язку, що спричинило вихід із ладу системи моніторингу радіаційної обстановки. Крім того, 9 березня станція була майже повністю знеструмлена, що практично паралізувало роботу всіх систем контролю та безпеки. Зокрема, була відключена система охолодження відпрацьованого ядерного палива. Внаслідок ведення бойових дій, а також умисних підпалів, за даними систем НАСА та Європейського космічного агентства, на території зони відчуження у період перебування в ній окупаційних військ зафіксовані значні пожежі на площі майже 14 тисяч гектарів. Ситуація ускладнилася неможливістю доступу пожежників для їх гасіння. Крім того, окупанти розграбували станцію та інші підприємства зони відчуження. Зокрема, автопарк спеціалізованої техніки та пальне. Це поставило під загрозу пожежну та радіаційну безпеку у зоні відчуження. Розграбована і фактично знищена унікальна лабораторія «Екоцентр», 6 мільйонів євро на обладнання якої профінансувала Єврокомісія. Викрадено і обладнання, куплене за кошти Фукусімського університету у межах реалізації японсько-українського проєкту за програмою SAT-REPS. Під час окупації виведена з ладу система фізичного захисту УЧС та викрадена мобільна лабораторія радіаційної розвідки вартістю 2,5 мільйони гривень. Викрадено 21 джерело іонізуючого випромінювання. Цього достатньо, щоб зробити небезпечною для перебування людей ділянку площею майже 2 тисячі квадратних метрів. Крім того, окупанти вели земляні роботи на території пункту тимчасової локалізації радіоактивних відходів «Рудий ліс». Територія зони відчуження досі не розмінована. Це порушує цілісність системи радіаційної безпеки об'єкта, яку Україна десятиліттями вибудовувала разом з міжнародними партнерами. Досі залишається надто висока ймовірність неконтрольованих вибухів і спричинених ними пожеж. СБУ, системно фіксуючи та розслідуючи злочини окупантів, вже повідомила про підозру загарбнику, який віддав наказ штурмувати ЧАЕС. Це колишній заступник командувача Сибірського округу Росгвардії генерал-майор Якушев. Також повідомлено про підозру заступнику командира зведеного загону особливого призначення Росгвардії по Брянській області полковнику Фролінкову, який безпосередньо керував діями підлеглих в ході нападу на цей об'єкт. Триває слідство для встановлення та притягнення до відповідальності усіх осіб, причетних до ядерного тероризму.